І от останні два роки суттєво вплинули на наше життя. Ну і страх, паніка, злість, ненависть і апатія. Вони залишають свій слід і часто відображаються на нашому фізичному здоров'ї. Коли ми стикаємося зі стресом, наші наднеркові залози виділяють два гормони – адреналін та кортизол. І от кожен з яких має специфічний вплив на наш організм. Адреналін, приміром, підвищує частоту серцевих скорочень, збільшує тиск і активізує нервову систему. Його дія триває близько 5 хвилин, але тривалий вплив може призвести навіть до серцево-судинних проблем і гіпертонії. А от кортизол також має негативну репутацію, його часто пов'язують із безсонням, накопиченням жирових відкладень та руйнуванням м'язів. Коли виділяється кортизол багато, підвищується цукор, і це може, якщо, наприклад, плюс до того ще погане харчування, людина починає заїдати той стрес солоденьким і накоплює вагу, то може привести до цукрового діабету. Цукровий діабет, ми чого його боїмося? Бо він вкорочує життя, він підвищує ризик інсультів, інфарктів. А в Україні це причина смертності номер один. Ну, до речі, новий тренд у тіктоці поширює ідею про так званий кортизол фейс або кортизолове обличчя. Воно проявляється у вигляді набряклого обличчя і здутого живота. І оцей стан пов'язують із високим рівнем гормону стресу кортизолу. Однак медики застерігають, це не є офіційним діагнозом. Лікар функціональної медицини Вілей Мерфі пояснив в інтерв'ю виданню Healthline, що ось такі симптоми можуть бути пов'язані із синдромом Кушинга. Він виникає через надмірне вироблення кортизолу в організмі. Інтернет-експерти постять різні рецепти для того, аби позбутися такої ранкової набряклості, починаючи від поїдання салатів з моркви для покращення гормонального балансу і закінчуючи повною зміною рутини життя. Коли ви прокидаєтеся, на протязі хоча б однієї години-двох не беріть телефон в руки. Тому що з самого ранку в нас високий кортизол, і мозок ще не відпочив, а ви його вже включаєте новинами і проблемами. Друге – це не пити каву на протязі 2-3 годин, як прокинулися, тому що кофеїн ще більше піднімає кортизол в організмі. Ну і ми вирішили розпитати у мешканців столиці, якими ж продуктами вони покращують собі настрій. Ну і, схоже, кияни здебільшого ласуни. Шоколад. А ще щось. Валер, ти що? Не знаю. Ось він вживає, мені здається, вареники з картоплею і пельмені. Йому подобається. Морозиво. А ще щось. Шашлик. Щось солодке загалом. А ви що зазвичай вживаєте, якщо ви дуже нервуєте? Шоколад. Завжди вживаю шоколадки. Мені це дуже покращує настрій. Особливо люблю морозиво факел. Блін, без ума від нього. Ну просто неймовірно. Люблю ще слухати Влада Ліфльора. Ой, це не то. Ще кушати. Іноді люблю нектарін кушати. Це дуже корисно і взагалі кайфово. Солодкі. А що радити нашим глядачам вживати? Вживати здорову їжу. Бо цукор або занадто солені продукти, вони до добра не приводять, а тільки приводять до залежності. Так, ну дійсно, заїдати стрес можна активно і довго, але дуже довго потім ти з себе його будеш виганяти вже у вигляді зайвих кілограмів. Тому ну, від мене така, можливо, як то кажуть, лайфхак, але мені, приміром, допомагає біг і тренування, як варіант. Ну і додам, що для відновлення гормонального балансу необхідний комплексний підхід. Про це кажуть вже лікарі. І от важливо більше відпочивати, правильно харчуватися, працювати з психологом, наповнювати своє життя позитивними емоціями. Ну і крім того, рекомендується раз на рік проходити профілактичний огляд в ендокринолога. Фахівець зможе оцінити ваш стан, призначити необхідні аналізи і за потреби відповідне лікування. Стрес – невід'ємна частина нашого життя, і нам треба навчитися з ним жити. Перше – це прийняття. Друге – це відновлення після стресу. Намагатися спати достатньо. Намагатися давати фізичне навантаження, бо
фізичне навантаження, воно заколює наш організм, в тому плані, що воно тренує наш міокард, і наші м'язи поглинають зайву глюкозу. І фізичне навантаження, воно необхідне в сучасній людині. І здорове харчування, я не кажу, що воно треба бути голодним, але скоротити доданий цукор. Збільшити овочі, особливо зараз, такий гарний сезон у нас. Не вживати напівфабрикати. Там дуже багато натрію, там є трансжири. Ну, то не є корисно. Для здорового харчування не обов'язково тільки авокадо, кіноа чи іноді абсолютно достатньо капусти, буряка, моркви, картоплі.